Всім привіт! Як відомо, щоб на рибалці ловити більш крупнішу рибу, треба в основну прикормку додавати зернових. Як показали тести, з підводних зйомок спочатку на прикормку підходить мілка риба. Через годинку з'являються стандартні карасі. Через 3 години підходить крупна риба. Великі карасі, лящі і коропи. І вони проганяють з точки мілку рибу. Якщо ми будемо рибачити лише на магазину сипуху, то й будемо ловити в більшості стандартну рибу. Основні зернові для ловлі риби. Якщо ціль короп, то горох і кукурудза. Кукурудзу можна використовувати ферментовану. Рецепт, як зробити, залишу в описі. В кінці вересня короп почне інтенсивно харчуватись перед зимою. Якраз золота пора його ловити. Якщо ціль крупний карась, то варимо цільний горох і перловку. Це його найулюбленіші зернові. Якщо ціль лящ, то пшено і кукурудзяна крупа. Три способи, як зварити горох. Перший – замочуємо його на ніч, на годин 10. Потім варимо на мінімальному вогні 1 годину. Другий спосіб – швидкий, для тих, у кого рибалка вийшла спонтанно. В каструлю насипаємо цільного гороха, заливаємо водою на 4 пальці зверху і додаємо чайну ложку соди. Варимо на мінімальному вогні 1 годину з закритою кришкою. Цим способом користуюсь доволі часто. І третій спосіб – економний. Заливаємо горох і інші зернові кипятком і закутуємо каструлю ковдрою на ніч. На ранок наші зернові будуть готові для рибалки. Коли кормимо на поплавочину, то там все доволі просто. А як же прикормити точку на рибалці для донки? Ось один із простих способів. За основну ліску продіваємо скользяще грузило і за кінець ліски прив'яжемо маркерний поплавок. Кліпсуємось і визначаємо глибину лову в точці. Ну, наприклад, нехай вона буде 2 метри. Закормлюємо точку з помбом. Знімаємо скліпси і відмотуємо 2 метри нашої глибини. І знову кліпсуємось. Цей раз бажано за допомогою фідергама або різинки для грошей. Просто надіваємо на шпулю і фіксуємо її кліпсою. Якщо клюне трофей, то він просто порве ту резинку. А щоб не втратити точку лова, білим маркером ми мітимо пів метра ліски. Якщо відео було корисним, з вас вподобайка і підписка на канал. Дякую за увагу! Блін, це була потяжка, холоста, ай-яй-яй.